Створення генератора на колесах. Скористаємося пунктом меню File, View Image та відкриємо зображення. Моделюємо об'єкту. Далі встановимо в якості одиниць вимірювання міліметри. Для цього скористаємось пунктом меню Customize Unit Setup. Встановимо міліметри, System Unit Setup, встановимо міліметри. Далі створимо паралельпіпед. Пункт Create стандарт примітив Box із розмірами 400, 900, 450 мм відповідно. Для цього потрібно увести значення у вкладки створення Keyboard Entry. 400 900 450 та натиснути кнопку Create Z для центрування об'єктів. Давайте зададимо усім об'єктам нейтральний колір та вимикнемо прапорець Random Colors. Після цього перетворимо отриманий об'єкт в редагований полігональний за допомогою команди контекстного меню Convert to, Convert to Editable Poly. Перемикаємось в режим редагування Reber Edges. Виділимо 4 бічних ребра. Розділимо ребра за допомогою команди Connect, натиснувши на кропку праворуч від неї. Введемо параметри 1, 0 та 22 відповідно. Це кількість ребер поділу, відстань між ними і зміщення відносно центру. Перейдемо в режим редагування точок Vertex. Виділимо 4 верхні точки. Активуємо команду масштабування. Та по осі Y посунемо точки до центру об'єкта, досягнувши бажаної форми. Приблизно ось так. Далі перемикаємось в режим редагування ребер і виділяємо усі горизонтальні ребра. Ділимо їх командою Connect із параметрами 1,0, мінус 48.
Перемикаємось в режим редагування полігонів і виділяємо довгу верхню межу. Використовуємо на ній команду Insert, активувавши кнопку праворуч від неї. І задавши параметр 16 мм. Далі на цю ж грань застосуємо команду видавлювання екструдом, також з параметром 16 мм. Вийдете з режиму редагування грані. Перейдіть на видовий екран Front. І створіть бічну частину сходів, використовуючи на командній панелі пункт створення плоских об'єктів лінії. Тобто Create Shapes Line. Та створимо відповідний контур. Переходимо в видовий екран перспективи і встановлюємо бічну частину сходів в потрібне місце. Потім вмикаємо у вкладинці рендер пропорції Enable обидві. Задаємо лінії прямокутний профіль Rectangular з шириною 20 мм. Ось таким чином. Перейдіть в режим редагування точок Vertex. Виділіть кутову точку, ось цю. І округлюємо команду Fillet. І значенням 34 мм. Скопіюємо із залежністю Instant побудовану частину сходів і додаємо поперечини, скопіювавши, повернувши на 90 градусів цю ж частину наприклад. Додадимо поперечини, скопіювавши і повернувши на 90 градусів, наприклад, цю ж частину. Незалежна копія. Видалимо частину із закругленнями. Встановимо в потрібне місце. Та надамо потрібної довжини. Далі скопіюємо декілька раз. І получимо ось таку сходинку. Згрупуємо всі частини сходів і встановимо в потрібне місце отриманий елемент.
Наприклад, на видовому екрані Left. Створимо на бічній панелі невеликі паралепіпеди з включеним прапорцем AutoGrid. Та надамо йому відповідні розміри 14, 60, 14. Міліметрів. Далі скопіюємо з залежністю даний елемент 4 рази по горизонталі. Або більше, якщо це потрібно. Потім виділимо весь ряд елементів і скопіюємо по вертикалі локальної системи координат. Перемикаємось ось таким чином і копіюємо 3 рази. Ось таким чином. Для створення кнопок в режимі AutoGrid створюємо циліндр. Із наступними параметрами 25 на 10 мм. Кількість сегментів 1. Кількість граней 20. Sides 20. Перетворюємо циліндр у декований полігональний об'єкт командою контекстного меню Convert to Convert to Editable Poly. Виділяємо верхню межу в режимі редагування полігонів. Застосовуємо команду Insert. Із параметром 5 мм. Далі застосовуємо команду Fast Bevel із параметрами 10 мм і мінус 6 мм відповідно. Для додання більш правдоподобної форми можливо ще раз скористуватись командою Insert, а потім видавити на кілька мм в іншу сторону. Ось таким чином. Далі перемикаємося на видовий екран зліва. Відмикаємо углову прив'язку, активуємо команду оберту та, якщо потрібно, розташовуємо ось таким чином цей елемент. Потім із залежністю копіюємо кнопку
Далі дублюємо кнопку «Потрібну кількість раз» і встановлюємо в необхідні місця. Наприклад, на видовому екрані «Перспектива». Копіюємо кнопку, активуємо команду вирівнювання. Відносно вісі Y обертаємо на 90 градусів та встановлюємо у потрібне місце. І робимо необхідну кількість копій цього об'єкта. Ось таким чином. Для створення крила під колесо перемикаємось у видовий екран фронт. І за допомогою сплайна Line створюємо бічний профіль. Створюємо бічний профіль. Задаємо ширину профіля 100 мм. Для чого розвертаємо вкладинку Render. Прямокутний профіль 100 мм. Приблизно ось таким чином. Для створення колеса на вигляді фронт створимо циліндр товщиною 80 мм. І подганяємо форму крила і циліндра один під одне. Наприклад, ось таким чином. Перетворюємо циліндр в редагований полігональний об'єкт за допомогою команди контекстного меню «Convert to Convert to Editable Poly». Переходимо в режим редагування полігонів
та виділяємо бічні грані. Застосовуємо команду Insert із значенням 40 мм. Далі застосовуємо команду видавлювання. Екструд з єдиним значенням мінус 25 мм. Далі застосовуємо знов команду Insert на 60 мм і команду Fasca Bevel з параметрами 30 та мінус 10 мм відповідно. Далі застосовуємо команду скруглення на бічні ребра колеса, відповідно в режимі Edges. Виділяємо, активуємо команду скруглення із параметрами 10 мм і додаємо 3 сегменти. Відповідно. Ось таким чином. На видовому екрані Left виділяємо обидва елементи та дзеркалимо. Командою Copy та встановлюємо у інші частини об'єкту. Ось таким ось чином. На передній частині генератора на виді Right, наприклад, в режимі AutoGrid створимо паралелепіпед. Встановлюємо його в потрібне місце, перетворюємо у редагований полігональний об'єкт. В режимі полігонів за допомогою команди Insert Extrude надаємо вузлу кріплення потрібну форму. Наприклад, команди Extrude Insert Extrude ще один Extrude. Ще інструмент.
Insert. Extrude. Наприклад, щось таке. Моделювання закінчено, наприклад.